Локус. Слідами руїн. Дніпро. Центр металургійної, машинобудівної, гірничорудної, паливної та хімічної промисловості, науковий центр Південно-Східної України, який вважається космічною столицею країни. Дніпро – четверте за чисельністю місто в Україні, в якому живе майже мільйон жителів. Справжній мегаполіс, який має найдовшу набережну і найкоротшу лінію метрополітену в Європі. У ньому ж знаходиться найдовший будинок в країні – Дніпровська китайська стіна протяжністю 800 метрів. На території сучасного Дніпра знаходиться відразу три фортеці, а в межах міста і нині розташовано мальовничий монастирський острів, названий на честь Візантійського монастиря, заснованого у 870 році. Вважається, що в різний час на шляху з варяг у греки тут зупинялися Андрій Первозванний, Володимир Великий, князь Мстислав і княгиня Ольга. Історія міста давня, складна і непроста. Багато десятиліть вчені ведуть дискусії, коли ж воно виникло, висуваючи різні хронологічні припущення. Офіційною датою заснування міста вважається 1776 рік, коли на землях давніх козацьких поселень, після знищення Запорізької Січі, на честь імператриці Катерини II збудували південну столицю Російської імперії – місто Катеринослав. В 19 столітті він перетворився на потужне промислове місто. З 1796 до 1802 року місто носило назву Новоросійськ. У 1926 році його було перейменовано на Дніпропетровськ, а в 2016 році – на Дніпро. Проте перші свідчення осілості людини на території сучасного міста належать до часів палеоліту. З часом на цій території мешкали скіфи, кочові племена сарматів та половців. За часів Київської Русі тут оселилися слов'яни. Після татаро-монгольської навали 13 століття настав час знелюднення і занепаду. А з середини 15 століття землі сучасної Дніпропетровщини зазнають постійних нападів з боку татар, і лише виникнення Запорізької Січі поклало край цьому руйнуванню. Відомо, що саме у цей час на території сучасного міста Дніпро виникли козацькі зимівники, села, слободи та невеликі містечка. Дніпровський будинок органної камерної музики, місто Дніпро. Архітектори Георгій Туровець, Євстафій Костянтинович. Стиль – неокласицизм. 1913 рік. Початок будівництва Миколаївської церкви. 1915 рік. Зведено будівлю церкви, яку між людьми стали називати Брянською, за назвою місцевості Брянська колонія. 1929 рік. Церкву закрили, приміщення передали Брянському заводу, нинішній Дніпровський металургійний завод. До завершення Другої світової війни використовувалося складське приміщення для зберігання вугілля заводу. Ремонтні роботи не проводились. У післявоєнні роки деякий час слугувала як будинок піонерів та спортивна школа. 1980 року будівля Свято-Миколаївської церкви отримала статус пам'ятника архітектури, однак була переобладнана під органний зал. 1986-го будівлю реконструювали і установили тут двоманіальний 12-тонний механічний орган, що має 30 регістрів і 2074 труби. 1987 рік у будівлі відбувся перший концерт органної музики. 1988 відкрився Дніпровський будинок органної і камерної музики, який функціонує до теперішнього часу. Дніпровський орган занесений до каталогів ЮНЕСКО. У 2013 році відновлення регулярних церковних служб у підвальному приміщенні храму. 11 березня 2022 року будівля отримала ушкодження фасаду та вікон внаслідок російських обстрілів. В споруду влучили уламки снарядів. Локус. Слідами руїн.
Дніпропетровський будинок органної та камерної музики. Місто Дніпро. Це найвизначніша архітектурна споруда Дніпра початку ХХ століття і одна з найяскравіших пам'яток міста. Будівля була зведена в період з 1913 по 1915 роки і спочатку не мала жодного стосунку до органної музики. Це була Брянська, Миколаївська церква, побудована в неокласичному стилі з елементами бароко за проектом церковного архітектора Полтавської губернії Георгія Туровця. Хрестоподібний храм із п'ятьма куполами, трояросною дзвіницею та годинником. Етапи історії цієї архітектурної пам'ятки були ж настільки буремними і важкими, як історія України. Звели церкву всього за 28 тижнів, незважаючи на Першу світову війну, що почалася восени 1914 року. Проте, коли більшовики захопили владу в Україні, вони закрили Миколаївську церкву, як і багато інших релігійних установ. Довгий час храм слугував то будинком піонерів, то спортивною школою чи навіть вугільним складом. Лише наприкінці 70-х років ХХ століття за ініціативи місцевої громади Свято-Миколаївську церкву внесли в реєстр пам'яток архітектури, які охороняє держава. А на початку 80-х ухвалили рішення відновити і первинний архітектурний вигляд та перетворити колишню церкву на органний зал. Так почалося нове життя будівлі як культурного центру і осередку органної та класичної музики європейського рівня у Дніпрі. Важливість будівлі як культурної спадщини важко переоцінити, чим ділилася зі мною Ірина Мацевко, дослідниця, доктор історичних наук та проректорка Харківської школи архітектури. Споруду реставрували до 1986 року. Перші розписи не збереглися, тому на стінах з'явилися нові. Авторство вже українських художників В'ячеслава Данилова та Сергія Ісаєва. Ще протягом року після реставрації тривало встановлення органу, за виготовлення якого взялася німецька фірма Zauer. Це 12-тонний двомануальний механічний орган із 30 регістрами та 2704 трубами різного діаметру і довжини. Доставили його в Дніпро із Франкфурта на Одері. Для громади, за словами Еліни Багдасарової, адміністраторки Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, будинок є місцем відновлення та сили. Із моменту першого концерту, що відбувся 1987 року, тут прийняли незліченну кількість міжнародних фестивалів, конкурсів, гастролей, виконавців Європи та світу. Щороку 300 концертів, щомісяця понад 30 тисяч слухачів, які приходили почути безсмертні твори Баха, Бортнянського, Монцера, Генделя, Чайковського та інших авторів, 70 музикантів, 4 оркестри, 4 квартети, 2 музичні лекторії творили і працювали понад 35 років, щоб люди могли доторкнутися до прекрасного, наповнитися натхненням і сенсом. 11 березня 2022 року орган, який занесений до списків культурної спадщини ЮНЕСКО, затих. Унаслідок обстрілів російської окупаційної армії під час загарбницької війни Росії проти України стіни та вікна будинку органної та камерної музики були понівечені уламками снаряду. Є серйозні проблеми із перекриттям будівлі, як і те, що від 2013 року будівля належить Українській православній церкві Московського патріархату. Незважаючи на віддаленість будівлі від центру міста та згадані руйнування, будинок таки продовжує працювати. Надію на відновлення пам'ятки несуть анонси концертів, опубліковані на сайті, швидкі відповіді на питання у соціальних мережах та відкритість, як і бажання команди будинку до спілкування і праці над ревіталізацією будівлі. Хоча реальність і мрії Дніпропетровського будинку органної та камерної музики розділяється. Бо приміщення знаходиться у важкому стані, комунікація із юридичними власниками є незрозуміло важкою. Тому артисти та адміністрація продовжують чекати на обіцяне нове приміщення у центрі Дніпра, куди повинні перенести і сам орган.
Виглядає, що приречене майбутнє Дніпропетровського будинку органної та камерної музики таки лежить у поверненні до витоків, до Миколаївської чи Тобрянської церкви. Звичайно, що ця споруда заслуговує ревіталізації та відновлення і розробки чіткого плану стійкості, як фінансової, так і репутаційної, особливо враховуючи її культурну важливість для регіону. Проте він потребує відповідальності тих, кому належить, дбання та відкритості, які вимагає кращої комунікації усіх організацій осіб, які працюють, моляться чи виконують оперні або музичні твори і концерти. Потребує більшого поцінування від місцевої громади разом із кардинальними рішеннями щодо призначення – храм УПЦМП чи Дніпропетровський, а краще сказати – Дніпровський будинок органної та камерної музики.